Прогноз погоди на понеділок, 19 грудня. Схід сонця – 7 година 32 хвилини. Захід – 16 година 6 хвилин. Місяць у Діві – 21 місячна доба. За народним календарем 19 грудня вшановується пам'ять святителя Миколи. З цього дня підходять другі морози – Миколині. На студенного Миколу сніг навалить гору. Якщо на Миколу відлига, посилались на витівки поспішної зими. Привезли зиму на санях до Миколи, ось тобі і довгождана відлига. Погода цього дня передвіщала погоду на весняного Миколу – 22 травня. Скільки дає день Миколая снігу, стільки буде трави на Миколу теплого. Стихійних явищ на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури у Миколаєві – мінус 18,5 – був зафіксований у 1946 році, а найвищий – плюс 13,3 – у 1952. А ось якою буде погода 19 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 грудня 2016 року у Миколаєві та області хмарно. В місті – без опадів, по області йтиме дрібний сніг. На дорогах – ожеледиця. Вітер північно-західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижуватиметься. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 75%. В Миколаєві нічна температура – мінус 5 градусів, а в день – мінус 1 градус. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 1 – мінус 5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від мінус 2 до 2 градусів з позначкою «плюс». Це був прогноз погоди.